Кожна людина нехай кориться вищій владі. Так написано у Біблії, у Римлян, 13 глава. Ці слова часто цитують, говорячи про покору владі, що потрібно владу слухати. Але чи означає це, що потрібно беззаперечно виконувати все, що наказує будь-яка влада? Звісно, ні. Біблія вчить поважати закон і порядок. Проте, коли людська влада вимагає порушити Божі заповіді, відповідь віруючого залишається незмінною. Більше треба слухатися Бога, ніж людей, так як і написано в Діях у 5 розділі. Покора владі не означає сліпого послуху, сліпо вірити і виконувати наказам якогось диктатора. Бог є найвищою владою, і наша вірність насамперед належить йому. Тому християнин поважає владу, молиться за неї, але ніколи не ставить людські накази вище Божої волі.